У нас на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог, директор зі стратегічного планування агенції Гайдай.ком, і ми традиційно з ним підведемо підсумки тижня. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Вітаю. Давайте почнемо з НАБУ. Туди, як на роботу, почали приходити олігархи. А днями Максима Микитася було затримано при намаганні дати хабар 22 мільйони євро міському голові Дніпра Філатову за можливість будувати там метро. Ну, що це взагалі відбувається? Які будівництва під час війни? Які хабарі під час війни? Як таке може бути? Ну, давайте розділимо мук від котлет. Перше, так сталося, що по роботі я зараз став спілкуватися з представниками нашої антикорупційної правоохоронної системи, і вони мене запевняють, що на відміну від тих часів, коли створювалися ці органи, але вони не працювали, вони нарешті запрацюють, тому що тепер вони є всі, і всіх їх очолюють більш-менш люди, які хочуть якогось результату. А тут я скажу просто, треба, щоб закінчилася спортивна риболовля. Пам'ятаєте, да? Спіймали, сфотографували, відпустили. І почали разом працювати, що коли НАЗК запроваджує, дає сигнал, що добробут чиновника і його зарплатня якось конфліктують. Далі НАБУ починає розслідування, далі справа переходить, тепер вже є антикорупційний суд, і ми бачимо все ж таки засудження, а не так, що потім відпускають під заставу, а застава менша, ніж той хабар, за який його затримали. Треба дивитися далі. Мене запевняли, не буду розкривати, на жаль, по роботі хто, що нарешті система запрацює. Більш того, вона і повинна працювати, тому що я завжди вважав, що є два фронти. Один фронт простий за своєю схемою. Це фронт проти російського окупанта. Чому простий? Простий, тому що бачиш ворога, бий його, вбивай. Сьогодні мене на одному ефірі спитали, що б я зробив з Путіним, і він сказав, що українці є тільки одна відповідь. Я б його просто вбив. Ніякі там домовленості, перемовини. І я б це зробив, і я б на місці всього цивілізованого світу це зробив, тому що якщо б того ж Гітлера в 38-му році якась британська розвідка б ліквідувала, то, можливо, б не платила цивілізація за це мільйонами життів і зруйнованими країнами. Зараз ми в тій же ситуації. Але за цей фронт ми платимо і будемо платити, на жаль, дорогу ціну. А от більш складний фронт внутрішній, тому що та чиновнича каста, яка панувала в Україні майже 30 років і пропонує, це такий же ворог, але він не такий очевидний. Інколи він каже патріотичні гасла, інколи він каже, що ми тут волонтеримо і інше. Але на одного українського солдата приходиться сотня, і я не перебільшую, сотня чиновників, які не потрібні, але вони дуже непогано живуть і навіть під час війни. Ця каста, на жаль, має одну важливу властивість. Вона дуже вміє пристосовуватися. Вона переживає майдани, вона переживає складні часи кризи, і вона навіть під час війни вміє жити, але завдяки цій касті ми слабіші. Це внутрішній ворог, з яким треба боротися, і під час війни особливо треба з ним боротися, його знищуючи. Але мої розмови з хлопцями, які працюють в цій системі, такі, що так, покарання повинно бути, бо вони каральний орган. Але найефективніша боротьба з корупцією – це коли ви просто прибираєте саму можливість корупції, заміняючи людиною алгоритмами штучного інтелекту, прибираючи цілі органи, які, ну, взагалі вже не потрібні. Знаєте, як приклад, чи потрібна бабуся в метро, яка продає жетони? Ну, давно вже, багато років не потрібно, тому що проходити в метро можна завдяки смартфону, автоматично, як завгодно. Але сама бабуся і керівництво метро вам розповість, що без неї, ну, ніяк метро працювати не буде. Отак з нашим чиновничою кастою. Всі ці тисячі чиновників, мільйони чиновників, я би сказав, давно не потрібні в сучасному світі. Але якщо ви подивитесь біля кожного великого міста українського маєтки,
величезні маєтки, мільйонні маєтки, і не бізнесменів, ні Стівів Джобсів українських, Алана Масків, а простих суддів, простих прокурорів, простих податківців та митників. Да? Ви зрозумієте, скільки, де наші гроші і чому вони вважають, що без них країна не проживе. Цікаво, з МКТСМ така історія, що щойно, ну, чи сьогодні, чи вчора, я от не пригадаю, я прочитав, що він прямо назвав, що в нього є людина, яка прикриває його, і це, як не дивно, Татаров, який за допомогою якого фактично Микитась покращив свій стан в попередньому суді. Хоча він міг тоді його здати. Це говорить про те, що наша правоохоронна, не так, антикорупційна система починає дивитися і на вищі щаблі, я правильно розумію? Ні, вона починається там. Якщо боротися, то треба починати з вищих щаблів. І традиційно, я вам так скажу, традиційна картинка нашої корупції – це нерозуміння, що є верхня корупція. Там нема хабарів, от прямо вам не приносять чемодані гроші. Верхня корупція, вона справжня, бо вона повністю відповідає визначенню. Що таке корупція? Це використання своїх посадових державних можливостей заради своїх особистих преференцій. Це коли немає конкуренції, це коли Медведчук завдяки своїм зв'язкам з Петром Олексійовичем Порошенком повністю завдяки правоохоронним органам державним прибирає всіх конкурентів з ринку скрапленого газу і там він панує. Це коли завдяки можливостям відміняється націоналізація нафтопроводу, дизель-проводу, і передається він за схемами в руки тому ж Медведчуку, щоб він міг і шикарно жити, і фінансувати проросійську партію ОПЗЖ тут. Оце справжня корупція, з якою треба боротися. А корупція, коли ви платите трошки грошей доктору в поліклініці, чи здаєте на штори так звані, в школі, чи квіти та цукерки вчителям. Це теж корупція. Вона невеличка, маленька, і це не стільки питання правоохоронних органів, скільки питання культури, нашої культури. І в більшості я би нижню корупцію просто перетворював, як би сказати, узаконював. Ну, тому що, якщо вам треба платити доктору, то просто треба ввести це в його зарплатню. Не повинно бути так, щоб він, ну, щоб ви це робили не те, що добровільно. Ну, ви розумієте, да? Щоб система була така, що було достатньо всім цим людям. А от верхню корупцію треба кнутом і пряником, як то кажуть. Тобто прибирати таку можливість, а того, хто порушує закони і є корупціонером вищого гатунку, треба засуджувати. Ну, не менше, ніж ворога, який, з яким ми воюємо на фронті. Погоджуємося з вами на 100%. Особливо, можна згадати навіть вчителів, якби була 1000 євро зарплатня, то все було по-іншому, чи так само, як у лікарів. Але зараз хочу поговорити з вами про інший фронт. Фронт Монако, так його можна назвати. Думаю, ви дивилися розслідування Української правди, батальйон Монако-2, який вийшов цього тижня. І нібито з моральної точки зору, з фігурантами все зрозуміло. Ми їх до війни підозрювали, або навіть не підозрювали, все розуміли, що і як. Чи матиме це для них якісь наслідки, там, юридичні, чи, можливо, політичні? От як ви гадаєте? Я не можу відповісти. У нас система не могла боротися з ними, коли вони були підсудні і знаходилися на території України, тому що і судді теж такі ж корумповані, і митники, і вся державна система дуже у нас корумпована. Я би сказав по-іншому. Можливо, да. Звичайно, треба зробити все, щоб, якщо ці люди порушили закон, ну, як мінімум, вони ніколи вже не були громадянами країни. Тому що, коли я дивлюсь, коли того ж Корбана лишають громадянства, а Корбан нікуди не їде, він очолює тероборону Дніпропетровської області, але Банкова вважає його ворогом і тому діє брутально. От кого б я дійсно
скажімо так, проти кого треба, щоб вони не мали українського громадянства, це ті люди, які нажилися тут, зробили великі капітали, придбали великі активи, а далі, коли ця країна потребує участі кожного громадянина, щоб її захищали, щоб якимось чином допомагали нам відстоювати цю країну, щоб працювала економіка навіть в кризовий час, вони всі покинули і собі добре живуть десь за кордоном. Але будемо чесними, я знаю і звичайних людей, які носили вишиванки, казали, як люблять Україну, казали мені, а чому не державною мовою, коли я розмовляв російською мовою. Але в один день вони всі знялися, покинули Україну, зараз живуть в Європі і пишуть мені, а як там в Києві? Я кажу, в Києві нормально, да, прилітає, да, є тривоги, але Київ, так, я не на фронті, але хлопці, які на фронті, вони воюють, щоб ми тут в Києві жили, працювали, рухали економіку, донатили їм на армію, підтримували цю країну, бо а що тоді захищати, якщо країна не живе, і всі мешканці, які начебто її любили, переїхали в Європу, тому що жахіття війни. Так, я розумію, особливо жінки з дітьми, бояться, не хочуть, але все ж таки оцей дисонанс між тими, хто так любив Україну, так показував свій патріотизм, але в один день виявилося, вони не готові воювати, жити і ділити долю. Бо справжній патріотизм – це ділити долю, свою долю разом з долею України. Це мене дивує. Ні, я не проти, щоб будь-який українець обирав собі місце проживання, як захоче. Я кажу про цей дивний резонанс. Коли тут людина, з одного боку, велика людина, заробила свій капітал і кинула її, або пише і каже, що любить Україну, але приїхати, жити тут і працювати, я вже не кажу захищати на фронті, я розумію, що не всі можуть, не всі вміють і не всі повинні. Оце мене дивує, але мені здається, ця війна, вона для нас хоч і коштує дуже дорого життя наших людей, бо будівлі, інфраструктуру ми відбудуємо, життя не повернемо. Але це такий важливий елемент нашого дорослішання, нашої нації, розуміння, хто є хто, хто як себе проявив. І, знаєте, оцей міф, а я не політичний, політика – це не про мене. Ні, політика приходить до тебе, або з неба падає бомбами, або як загарбник, який приходить від Путіна, да, як солдати. Тобто ця війна буде мати і свої важливі, і неоцінені наслідки. Нація здорослішає, і тут залишаться ті, хто дійсно готовий будувати країну, не миритися з будь-якими діями влади, не вважати, що влада, а ми повинні любити владу. Владу треба контролювати і використовувати ніяк по-іншому, і не миритися з корупцією. Давайте перейдемо до теми Білорусі. Зараз Росія туди завозить війська. З військової точки зору прокоментував Генштаб, так, зростає можливість нападу з території, але зростає, трохи зростає. В принципі, зараз там недостатньо військ і всього іншого. Але якщо подивитися, куди Росія звозить війська, то це на північ, захід та трохи на південь Білорусі. Таке здається враження, що це навколо Мінська збирають війська. Можливо, це означає, що цього білоруського так званого президента Росія вирішила все ж таки усунути і приєднати ще формально і Білорусь до території Росії. Як ви вважаєте? Ну, Білорусь давно, якщо не приєднана, то не є частиною так званого союзного государства, але вона окупована росіянами, і це зрозуміло. Більш того, намісник Путіна Лукашенка, нелегітимний, якого ніхто не обирав, який узурпував владу, розуміє, що це єдиний чинник, який допомагає йому окупація, російська окупація, втримати владу. Але треба розуміти, він воювати не хоче. Він розуміє, що якщо він почне війну проти України, то це і його кінець. Він бачить, що Путін програє цю війну, і він програвати і тонути разом з Путіним не хоче. Тому в нього, звичайно, така політика. Він обіцяє, він робить все можливе, щоб для Путіна він виглядав союзником, але до останнього буде робити все, щоб в цю війну не вступити. З одного боку. З іншого боку, саме наявність там і
загроза з білоруської сторони, наявність там військ Росії, загроза з їх сторони, відтягує наші сили, які ми повинні тримати на Житомирщині, на Чернігівщині, в Рівненській області. Тому, звичайно, на Волині, тому що вони нам загрожують саме з того боку. І я б був, звичайно, за те, щоб ми нанесли по Білорусі, скажімо так, удар упереджуваного, тому що вони вже воюють з нами. З їх території летять ракети, з їх території заходили на Київ війська. Але, звичайно, нам зараз це робити не вигідно, щоб не дати Лукашенку легітимний, не допомогти Путіну переконати Лукашенка почати війну проти нас. Я зараз приймаю участь у компанії «Геть Росію з ООН». Не знаю, чи в ефірі вже ми з вами про цю компанію розмовляли. Це важлива компанія, де українці збирають підписи під міжнародною петицією, щоб виключити Росію з ООН, бо вона там знаходиться нелегітимно. Вона не проходила жодних процедур, вона просто зайняла мовчки місце РСР, а так не може бути. Ось, якщо комусь цікаво і хтось дивиться вас ефір, то він по телевізору, він може взяти смартфон, от я можу показати такий флаєр. Не знаю, як це зробити правильно. Він, на жаль, замилюється через те, що у вас стоїть фончик. Давайте, ви нам скиньте, будь ласка, посилання, ми обов'язково дамо його в описі до відео. Окремо, так. Що це дасть? Аргументів, що це дасть, дуже багато. Але один важливий аргумент – ООН, якщо б його Росія не блокувала в Раді безпеки ООН, міг би дати нам навіть миротворчі сили. Не тільки озброєння країни НАТО, там, і тих, що встають. А вони би стали по кордону, розділили нам з Білорусією, і ми би тоді могли собі дозволити всі сили використовувати саме на сході, на півдні, де ми воюємо з росіянами. Ну, на жаль, не знаю, чи вистачить політичної волі у країни ООН виконати, по-перше, виконати Росію, яка нелегітимно знаходиться в ООН із Ради безпеки ООН, не знаю. Але я вважаю, що кожен українець повинен знайти цю петицію і підписати її, допомогти нашим юристам зробити все, щоб така можливість все ж таки виникла. Гарна ініціатива. Росії не місце ні в ООН, ні в Радбезі. Пане Сергію, давайте поговоримо про Херсон. Ми вже щойно до нашого ефіру долучали депутата Херсонської облради Сергія Хланя і обговорили трішку ситуацію, але ж хочеться з вами обговорити. Військовий стан, евакуація керівництва, істерика в російських пабліках. Чи матиме якийсь політичний вплив відступ росіян з Херсона? І це ж нібито оголошено Путіном Росія, територія Росії. Ну, нібито, як він хоче. Ну, вони вже відступали з оголошеної території Росії. Це Харківська область, де вони заявляли, що тут Росія назавжди. Більш того, частково є населені пункти і в Луганській області, яка начебто територія Росії. І Херсонська область, яка начебто вони вважають, що це територія Росії, частково вже нашими військовими звільняють, скажімо так, наші військові звільняють від окупантів. Які наслідки політичні? Вони розуміють всю важкість ситуації в Херсоні. Вони дуже в невигідному стані, тому що наші війська контролюють переправи через Дніпро, а там дуже велика кількість військ російських. І якщо наші війська дійсно їх візьмуть в справжній котел, в справжнє оточення, з неможливістю їм відступати, або будуть жахливі картинки, як вони, як Чапай в свій час, перепливають Дніпро, на чому тільки завгодно, щоб відійти від Херсона. Причому це територія до них нелояльна. Я думаю, херсонці все ж таки в своїй більшості очікують ВСУ, а не мріють, щоб там залишилася Росія. З одного боку. І вони шукають будь-який вихід. Будь-який вихід. Я думаю, вони пропрацьовують вихід підірвати дамбу в Новій Каховці, звинуватити нас, але розуміють, що, можливо, світ це не повірить. Більш того, правий берег від цього ніяк не постраждає Херсон. Тому постраждає лівий берег. Тому мене дуже, скажімо так, занепокоює, що вони саме на лівий берег перевозять херсонців.
якщо вони підірвуть дамбу, яку вони контролюють, і тут українські війська не до чого, то там буде велика кількість жертв. Більш того, підривом дамби закінчиться вода в Крим, тому що цей канал, скажімо так, буде затоплений і таке інше. Тобто підрив дамби з військової точки зору невигідний для них. Мені здається, все ж таки вони на це не підуть. Хоча, можливо, є найгірші плани для України. Використати підрив дамби, звинуватити українців і нанести якийсь там, ну скажімо, удар ядерною зброєю, сказавши, виправдавши себе. Я все ж таки сподіваюся, що нічого в них не вийде. Але всі ці заяви Суровікіна, дуже хворої людини, яка не вміє розмовляти, яка вичавлює від себе слова і дивиться кудись дивно в якісь суфлери, не дивиться в камеру. І взагалі він таке враження, що людина дуже неадекватна. Якщо такі люди керують їх армію, то і слава Богу, хай керують. Можливо, нашим хлопцям буде трошки легше воювати з армією, яка керується такими людьми. От більше яка більше зорієнтована бомбити українські мирні міста, ніж досягати успіхів на фронті проти реальної армії, яка готова воювати з окупантами. Тому подивимося, але я дуже задоволений, що вчора президент робив таку заяву на весь світ, що Росія готовить такий теракт, хоче підірвати дамбу і звинуватити. Можливо, це буде запобіжником проти таких дій. Але все це каже про те, що їх війська на правому березі в дуже скрутному становищі. І що так чи інакше, можливо, не дуже швидко, але прийде час, коли вони там отримують величезну поразку, і це буде навіть не їх Сталінград, тому що їх Сталінград трапився в Харківській області. От, якщо брати паралелі з Другою світовою війною, то так, як німці були колись відкинуті від Москви, і це дало такий перший дуже важливий морально-психологічний, скажімо так, морально-психологічну перевагу в Червоній армії, яка до того часу тільки відступала. А так у них було під Києвом. Коли їх відкинули, то українські військові і українці зрозуміли, що ми можемо їх бити, що вони не зможуть захопити столицю, значить Україну вони не візьмуть, якщо не візьмуть столицю. А у Харківській області трапився їх Сталінград, коли вони вже зрозуміли, не ми, а вони зрозуміли перевагу, що українські воїни будуть їх бити, будуть брати в оточення під Лиманом, під Ізюмом. А якщо ми візьмемо і звільнимо Херсон, це буде як Курська дуга, тому що з цього моменту взагалі вся Росія зрозуміє, що ніякої перемоги над Україною не буде, а буде величезна поразка. Пане Сергію, ви професійний політтехнолог, відповідно, ви можете бачити якісь події, які ми не бачимо або не розуміємо їх важливість. Скажіть, що вас на цьому тижні здивувало, чи на що ви звернули увагу, і на що нам треба звернути увагу, і що це означає? Ми тільки що про це казали. Я звернув увагу на так зване інтерв'ю, дуже дивне, така заява Суровікіна, де він виглядає дуже хворою, неадекватною людиною. І мене здивувало, що росіяни, які завжди ставилися до пропаганди дуже і дуже прискіпливо і могли робити дійсно справжню, ефективно працюючу пропаганду, скажімо так, пішли на те, щоб показати всьому світу і українцям, і їм, наскільки неадекватна людина очолює їх війну, так звану спецоперацію. Це мене здивувало. Мене порадувала їх бах, коли в ефірі російського телебачення ведучий, не розуміючи, що його чують в прямому ефірі, сказав, що іранські дрони, всі знають, що вони іранські, але ми будемо казати, що ні, що попа є, а слова немає. І це дуже мене порадувало, скажімо так. Мабуть, це основне, що було на цьому тижні.